У Оліївській ОТГ відбулось засідання постійної виборчої комісії. Розглядали питання відкликання двох депутатів від села Троковичі Оліївської громади. Одного із них рішенням комісії відкликали – це Анатолій Мельниченко, секретар Оліївської сільської ради. За народною ініціативою відкликати Мельниченка Анатолія Михайловича. Постановою оприлюднити на офіційному веб-сайті Оліївської ради та місцевих засобах масової інформації повідомити Оліївську сільську раду про відкликання депутата Оліївської ради Мельниченка Анатолія Михайловича за народною ініціативою. Вітайте, секретар. 10 за. Проти. Один проти. Поліція встановила, що є фальсифікація. Нас це не стосується. За вас якраз стосується. Боже упаси, нас це не стосується. І встановила, що ті виборці, які вчора вам підписувалися. Хай суд. Антон Михайлович, і я оригінали передаю ГУ. Оригінал мені для подачі в суд потрібне рішення ваші. Тому, Антон Михайлович, я ж не проти. Ми збирали підписи на підтримку відкликання депутата по нашому округу номер 19 Мельниченка Анатолія Михайловича. Нас зібрано 77 голосів, 77 підписів. Всі підписи є достовірними, ніяких фальсифікацій на нашому округу не було. І тобто ми дуже впевнені в своїх результатах. Згоду на відкликання за народною ініціативою ще однієї депутатки на комісії теж підтримали. Однак його має погодити вищий керівний орган партії, від якої її висували. Мешканці кажуть, звертатимуться і туди, аби депутата таки відкликали. Звернутися до керівного вищого керівного партії аграрної партії України про надання згоди про відкликання Слісарчук Анастасії Борисовичу. Як роботи депутата Слісарчук Анастасії ми на виборчому округу не бачили зовсім. До неї зверталися люди, вона не дуже хотіла даже розмовляти з людьми. Ну і за остальне не освітлення, світить у нас через стовп, а то й зовсім немає. Світить, то не світить. Ми будемо чекати, яку нам дадуть відповідь, а якщо не дочекаємося, будемо звертатися і в пресу, і вскрізь, і до самої аграрної партії також будемо звертатися. Хай нас наступні вибори не оправдав їхній кандидат, хай висовують свої ще, вони, мабуть, мають право, а людям вирішувати, за кого голосувати. Нагадаємо, понад місяць тому голову Оліївської ОТГ Михайла Скока відкликали депутати громади. Мешканці сіл ОТГ обурилися цим рішенням та розпочали процес висловлення недовіри депутатам. 5 січня – останній день подачі заяв від ініціативних груп мешканців. Виборча комісія розглядатиме пропозиції від жителів громади про відкликання депутатів по ще 5 округах громади. Що зараз комісія, яка оприділена 5 осіб від 5 політичних сил, там збирається в кабінеті і приймає останні звернення, останні документи від ініціативних груп. Ініціативні групи чекають. Сьогодні останній день терміну їх здачі. Ніна Томчук, Тетяна Беляк, телеканал СК1.